800 учасників та 30 дискусій. У Дніпрі відбувся економічний форум «Дев-2021». На ньому обговорювали вплив пандемії на технології, відновлення економіки та бізнесу. Учасники заходу – успішні бізнесмени, підприємці, інвестори, аналітики, економісти. З України, ЄС, Туреччини, США та Канади. Більше у наступному сюжеті. У перший день економічного форуму учасники ділилися досвідом виходу з коронакризи, пропонували ідеї для розвитку підприємств, обговорювали стратегії ведення бізнесу в часи невизначеності та шляхи реалізації потенціалу України. Це досить потужний захід, який об'єднав на одному майданчику найкращих спікерів України, представників влади і бізнесу. У другий день форуму учасники обговорили вільний ринок, людський капітал, освіту, туристичну індустрію, роль жінки в бізнесі. Спілка українських підприємців презентувала власне дослідження економічних реформ. Ми заміряли рівень довіри і виявилося, що зараз суспільство, ну здебільшого майже всі верстви суспільства, найбільше довіряють малому середнього бізнесу та армії. Дехто на рівні, в когось там по деяких показниках армія трохи вище за бізнес, але це дуже важливий показник того, що довіра до бізнесу, особливо малого та середнього бізнесу, в суспільстві зростає. На форум завітали і представники інформаційно-комунікаційного комітету спілки українських підприємців. Разом з державою вони працюють над розвитком цифрової економіки. Нині приїхали сюди з новими ідеями. Серед найактуальніших – перехід на безпаперове діловодство і розвиток національної IT-індустрії. Щоб IT-компанії відкривали свій бізнес в Україні, розвивали свій бізнес в Україні. І навіть ті компанії, які відкрили свій бізнес за кордоном, переїжджали в Україну і працювали в Україні. Це податки, це обсяг об'єму експорту IT-послуг в цілому світі. Форум виявився корисним і для представників сільських громад, які прагнуть розвивати свої території. Крім державних програм підтримки, треба головам громад шукати співвідношення з бізнесом. Тому що, от, наприклад, швидкісний інтернет, який у нас вже 4 роки, то у нас це була домовленість з бізнесовими структурами. І копійки з держави, і з громади не було. Але були, як той казав, зелена вулиця для інвестора. Зараз, я думаю, у нас будуть питання ще й по невеличким заводикам. І я думаю, доведемо до кінця ще й одну із станцій сонячних батарей. Говорили і про перспективи зеленого курсу України. Зокрема, як мотивувати бізнес модернізовувати виробництво відповідно до ековимог. А ще як прищепити людям екологічну культуру, сформувати екомислення у держслужбовців, політиків, підприємців. Галина Ізмайлова, Опен'юз, телеканал «Відкритий».